У будинку офіцерів в останню путь провели заслуженого юриста України, багаторічного голову Одеського апеляційного господарського суду Валерія Сергійовича Балуха. Юридична спільнота України понесла непоправну втрату. Видатному юристу було 72 роки. Ушла ціла епоха. Валерій Сергійович Балух – це основатель школи хозяйственного права Одеської області, і не тільки Одеської області, але й України. Це був дуже жизнелюбивый человек, открытый, честный. Это был профессионал с большой буквы. Я его знал в разных ситуациях. Мы дружили семьями и на природе, и на отдыхе, и по работе, и на административной должности. То есть это многосторонняя личность. Он настолько был, в себе вмещал все. И отношение к друзьям, и отношение к работе. И юмор был, ну и, конечно, знания у него были просто энциклопедические. Для нас это было, как мы раньше говорили, советская энциклопедия в одном лице. Да. Суддівську кар'єру Валерій Балух почав 1976 року, коли був обраний суддею Білгород-Дністровського районного суду Одеської області. Пізніше став головою цього ж суду. У 94-му році Валерій Балух став заступником голови Одеської облдержадміністрації. У травні 99-го був призначений головою арбітражного суду, потім очолив господарський суд Одеської області. З 2001 до 2013 року Валерій Балух був головою Одеського апеляційного господарського суду. На прощання прийшли друзі і колеги Валерія Сергійовича. Такі люди створювали основу незалежної України. Своїм професіоналізмом, своєю любов'ю до справи, своєю любов'ю до людей. У нього це вийшло. Сьогодні кадрова проблема, вона стоїть дуже остро. Нам би таких, як Валерій Сергійович, сьогодні, мабуть, багато було б по-другому. Тому пусть його душа покоїться з миром. Це був дійсно удивительний, світлий чоловік, которому до всего было дело, который любил Одессу, любил Одещину, любил людей и любил то дело, которое он делал на отлично. Телеканал «Репортер» висловлює свої співчуття родині заслуженого юриста України Валерія Сергійовича Балуха.